Йосиф Зісельс двічі проходив через радянські ув'язнення за свої погляди та правозахисну діяльність. Однак репресії не змусили його відмовитися від власних переконань, а навпаки стали підтвердженням того, що боротьба за свободу та права людини була правильною. Саме цей досвід остаточно зміцнив його світогляд. Тому вийшло так, що це не те, що не вплинуло на мене, це мене закріпило в тих питаннях, які мені були цікаві перед ув'язненням. Це закріпило. Я зрозумів, якщо ось влада, совєтська влада, комуністична влада ось так реагує на мої дуже слабкі такі спроби щось покращити в тому житті, значить я правий. Значить, все правильно ми робимо, тобто дисиденти. Це не справило враження так би на початок мислення в цьому напряму, а просто закріпило той процес, який був в моєму мисленні ще до цього покарання. На думку Йосифа Зісельса, сучасна Росія багато в чому наслідує радянську систему. Йдеться насамперед про репресії, пропаганду та прагнення до імперського розширення. Водночас нинішня російська влада не має настільки сформованої ідеології, як це було за часів СРСР. Попри це, головна мета залишається незмінною – збереження імперського проєкту. Росія після зламу, після колапсу імперської цієї комуністичної системи, вона замість того, щоб знайти шлях до побудови національної держави, вона захопилася ідеєю відновлення імперії у тих межах, які насправді ніхто точно вказати не може. З ким хоче межувати Росія, тільки сама з собою. Тобто у них апетити глобальні, чим більше вони готові приєднати до так званої неоімперії російської, тим краще для них буде. І на цьому вони собі шию зламають. Я впевнений в цьому. Чому це інша справа? Бо історія не знає жодної вдалої імперії. Є ті, що проіснували довше, є ті, що проіснували менше, але всі імперії розвалюються, бо не можна у страху, у ненависті тримати великий народ. За роки незалежності українське суспільство пройшло величезний шлях трансформації. Виросло покоління громадян, яке ніколи не жило в Радянському Союзі та сприймає Україну як єдину батьківщину. Саме цей фактор, на переконання правозахисника, став одним із ключових у протистоянні російській агресії. Попри всі труднощі, українська державність продовжує зміцнюватися. Бо ми бачимо багато негараздів в Україні, але все ж таки це наша держава. І вже за ці роки народилося багато людей в Україні, які жили в зовсім інших умовах, ніж ми. Вони не знають такої країни, як Совєтський Союз. Вони знають, як Україна. У них країна називається Україна, вони в ній народилися, вони в ній сформувалися. І при всіх її негараздах вони її дуже люблять. Багато цих таких людей чи мало – це інше питання. Я можу сказати, що це ще недостатньо, щоб перемогти агресивну Росію, але цього достатньо, щоб її зупинити. Так, як це робиться вже ось останні 12 років. На відміну від багатьох пострадянських держав, Україна від самого початку будувалася на демократичних принципах. Незважаючи на політичні кризи та зміну влади, фундамент демократичної системи залишився незмінним. Важливу роль відіграло і сусідство з європейськими демократіями. Саме це допомогло нашій державі зберегти курс на свободу та права людини. Головне, що у нас є фундамент, закладено був демократично, і він навіть при коливанні влади там, від одного президента до другого, особливо коли другий робить якісь реверсивні кроки, як Янукович, все одно держава цього витримує, намагання реставрувати лад попередній, і перемагає навіть таку владу, як партія регіонів. Якщо б ми могли так само закріпити перемогу над корупцією, було б ще краще, але це еволюційний шлях щодо подолання корупції. Швидко це не подолається.
А от як побудували державу на засадах демократичних, так вона і існує. Після завершення війни Україна зіткнеться з масштабними викликами, вважає Йосиф Зісельс. Йдеться не лише про фізичну відбудову зруйнованих міст, а й про проведення до повноцінного розвитку демократичних інститутів. Особливої уваги потребуватимуть права людини, психологічна реабілітація постраждалих від війни та утвердження верховенства права. Цей шлях буде тривалим, але необхідним для майбутнього нашої держави. З приводу прав людини я вже сказав. Нам ще йти. Далі, верховенство права. Повірте, так як я розумію верховенство права, в Україні ніколи не було диктату верховенства права. Тобто ніколи закон не був над усіма суб'єктами цієї держави. Над президентом, над парламентом, над Кабінетом міністрів, над спецслужбами. Демократія побудовано все так, що все знаходиться під контролем демократичних інститутів. Тобто держава повинна вибудовувати демократичні інститути незалежно від того, хто при владі. Вони потрібні державі, а коли кожен президент, який приходить, будує їх під себе, ці так звані державні інститути, це погано, бо це потім знову приходить нова людина і знову перебудовує це під себе. Це концептуальна помилка усіх наших президентів. Якихось більше, якихось менше. Так що верховенство права треба буде відбудовувати майже з нуля.